Ми зараз поговоримо про ситуацію на півдні. До нашого ефіру доєднується Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони півдні України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю і вас! Отже, насамперед, щодо ситуації в Чорному морі, чи змінилася кількість ракетних носіїв ворога в акваторії, ну і кількість ракет відповідно? Від того, як вчора ворог наростив присутність ракетоносіїв, довів їх до 3. Це 1 надводний, 2 підводних. Сумарний залп калібрів в такому випадку може сягати 16 одиниць. Більше ракетоносії не маневрували, але саме корабельне угруповання трошки зменшилось. Наразі це 8 кораблів, і вони продовжують маневри в ракетобезпековому для себе районі. Тяжіють до Новоросійська, ховаються за півостровом Крим, оскільки розуміють, що наближення до контрольованого Україною берега для них може бути несподівано сюрпризним. Тому вони намагаються триматися на такому віддаленні, щоб самі були здатні нанести ураження, а під нашу далекобійну зброю не потрапити. Тим не менш, ракетна небезпека досить суттєва при такій кількості калібрів на бойовому чергуванні, і в сукупності з активністю авіації це може бути сигналом до абсолютно швидкого реагування на сигнали повітряної тривоги, тому що підводні ракети-носії можуть випускати ракети досить непомітно для нашої системи протиповітряної оборони, тобто їх виявляють вже під час польоту. Ми знаємо, що 16 квітня ворог посилив артилерійські обстріли на півдні, зокрема обстріли правобережної Херсонщини. А станом на сьогодні, чи зберігається ця ситуація? З наземної зброї з обстрілів стало трошки менше. За добу зараз ми фіксуємо 50-40 обстрілів, але є активність повітряна. Повітряна активність пов'язана з використанням як тактичної авіації, за допомогою яких вони застосовують ті самі КАБи. Це в основному напрямок Херсонського і Береславського району. Так, вночі знов був атакований Береславський район, знов летіли КАБи, знов промислова потужність регіону постраждала. На щастя, люди не постраждали, але ворог продовжує методично нищити регіон, який намагається відновлюватись після окупації. Також зафіксована активність дронів ударних, і ворог намагається бити ними ще глибше, далі в тил, не тільки тероризуючи прифронтові території. Вночі атакована Снігурівська громада, знов постраждав об'єкт промисловості, на щастя, без людських жертв, але все ж таки ворог нагадує, що втрачати пильність не можна. Ще є в нього плани тероризувати не тільки прифронтові території, тому до сигналів повітряної тривоги прошу ставитись дуже відповідально. Ну і в неділю ви повідомляли, що росіяни завдають ударів по замінованих сільгоспугіддях та промислових об'єктах. А як вважаєте, чи продовжилася, чи є у вас інформація, чи продовжилася така тактика, скажімо, напередодні за добу, що минула? І наскільки серйозною залишається загроза ударів керованими бомбами? Наскільки це взагалі серйозний виклик? Це виклик досить серйозний, тому що таких снарядів у ворога ще багато, і вони намагаються ними компенсувати ті ракетні атаки, які зараз собі дозволити не можуть. Але все ж таки биття по сільськогосподарських угіддях, там, де вони знають, що заміновано, до речі, і промислові об'єкти також заміновані, вони приводять в дію таким способом. І вага цієї бомби 500 кілограмів – це теж дуже велика потужність, тому наразі максимально можливий правильний засіб збереження життя – це негайний перехід в укриття або все ж таки евакуація з тих регіонів, які особливо масовано ворогом атакуються. І ця евакуація організована, люди можуть до неї долучатися, всі контакти є і процес налагоджений. Але те, що ворог намагається бити по сільськогосподарському регіону, по аграрному регіону, це знов-таки тактика тероризму, тому що дійсно Херсонщина намагається все одно всупереч таким атакам відроджувати
те, чим вона славиться. І, на жаль, активність людей на полях не завжди відповідає безпековим компонентам. Тобто люди, не дочекавшись роботи фахівців, виходять на поля. Так відбувся і підрив трактора вчора на Береславщині знову, коли на неперевіреному полі розпочали сільськогосподарські роботи. Скажіть, будь ласка, ви повідомляли, що ворог мінує лівий берег Херсонщини. Колись так само він мінував підступи до самого Херсона. Чи можна якось судити, до чого ворог готується? До оборони, до відступу? Ми спостерігаємо в них активну оборонну діяльність на лівому березі. Вони дійсно зайняті і інженерним облаштуванням рубежів оборони, і першого, і другого, і третього, і намагаються мінувати дійсно ділянки, які можуть бути для них десантно небезпечними. Майже все узбережжя намагаються вкрити замінованими площами. Це, як вже кажуть херсонці на правому березі, народна прикмета. Вони точно готуються до чергового жесту, тому що те, що вони спакували на мародерне майно, повідправляли, позапаслися цивільним одягом і зараз проводять такі дії, це однозначно свідчить про те, що вони готуються. Угу. Ну і, пані Наталі, ще одне питання. Якщо взагалі подивитися на тепер, на ситуацію в цілому, які найбільші виклики на тепер в регіоні? Найбільша загроза, на жаль, з повітря. Ворог продовжує використовувати і ударні дрони, і авіацію так, щоб вона не була уражена засобами протиповітряної оборони, а тільки атакувала керованими авіаційними бомбами. Використовують дрони-розвідники для того, щоб скидати розривні гранати, вишукуючи скупчення людей і автівки, коли люди намагаються отримати гуманітарну допомогу, зокрема. Тому найбільшою небезпекою зараз залишається на Херсонщині це скупчення людей, їх треба уникати, активне і оперативне реагування на сигнали повітряної тривоги і за можливістю евакуюватися. Тому що коли активізуються бойові дії в такий спосіб, цивільному населенню краще бути подалі, щоб не стати таким щитом, який вони використовують на лівому березі, ховаючись за людьми, чим, власне, і ускладнюють нашу контрбатарейну роботу. Але і тут у нас успіхи є. За минулу добу ми знищили 2 артилерійські установки, два безпілотних літальних розвідника і автобронетехніку. Пані Наталія, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.